Це фрагмент відео, знято в понеділок. Того дня у сервісній службі була хмельничанка Неля. Сьогодні вона прийшла подавати показники лічильника вдруге, каже жінка. Там не приймають, треба тільки через їхній телефон передавати. А з дому не дозвониться. Розказали, як смс-ку послати, відправити. Ну, номер не хочу приймати. Пресекретарка ПАТ «Хмельницьгаз» Леся Андрейко каже, така ситуація виникає через те, що люди пенсійного віку неохоче користуються онлайн-сервісами товариства. Створюється величезна напруга у даних центрах. Збираються до 1000 людей і більше. Люди погано себе почувають, створюється задуха. Неодноразово працівникам доводилося викликати навіть швидку допомогу. Крім того, менеджери центрів не можуть нормально, продуктивно працювати, тому що створюються відповідні ось такі умови. Хмельничанка Віра у черзі стоїть вже більше години. Пенсіонерка ділиться. Такі черги відбуваються на початку кожного місяця. Додає, особливо опалюваний період. А дозвонитися взагалі неможливо. Чому? Тому що дзвониш, і мене включають, послухайте на українській мові, на російській, наша на німецькій, на англійській, на любій, поки то я вже не знаю, що нажимати. Я правду говорю, що ви підкажіть, що не правду говорю. Говорю правду. Нажміть на зірочку, нажміть на один, нажміть на двойку. Так я позвоню, а ти мені зразу скажеш, що кажи показник, де все. Щоб подати показники, існує 10 онлайн-сервісів. У деякі години телефонна лінія може бути перевантажена, додає Леся Андрейко. Споживачі скаржаться на те, що, наприклад, о 8-9 ранку не можуть до контакт-центру додзвонитися. Моя порада – не телефонуйте одразу з самого ранку, а дочекайтеся, наприклад, 7-ї вечора, 6-ї, коли лінія трошки розвантажиться, і ви зможете тоді додзвонитися. Після 8-ї вечора включається автоматична система IVR. Віра Іванівна розповідає, сучасні методи зв'язку їй панувати важко, тому змушена подавати показники лічильника тільки у сервісному центрі. На телефоні я не розбираюся. Мені діти поставили Іра і Альона. Все, я на них наживаю. А щоб вони мені того розкажуть, що мені нажимати, я не знаю. У сервісних центрах відбуваються навчання і акції, що дозволяють ознайомитися різним методом подачі показників, не виходячи з дому, додає Леся Андрейко. Хмельницькгаз періодично для своїх споживачів молодшого віку проводимо акції. Називається акція «Виведи бабусів онлайн», де ми звертаємося до молодших членів сім'ї, допомогти зареєструвати своїм дідусям, бабусям, тата, маму у дистанційних сервісах. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.